президент Зеленський вчора із президентом Байденом говорили і про питання надання Україні ракет «Атакамс». Це важливе питання прозвучало в діалозі між Байденом і Зеленським. І от, за словами українського президента, дійсно дуже чітко обговорили. Це важливе для України питання передачі ракет «Атакамс» великої, очевидно, дальності, більшої дальності, ніж ту, яку Україна вже отримала. Крапки розставлені, сказав президент Зеленський після цієї розмови із американським колегою, з президентом США. Каже, що говорили про ключові пріоритети в американській допомозі. Це і захист неба, сучасна артилерія, далекобійність і якнайшвидше прибуття американських пакетів оборонної допомоги. Послухаємо якраз ще один фрагмент президента Зеленського стосовно розмови якраз із американським президентом. 4 пріоритети, вони ключові. Захист неба, сучасна артилерія, далекобійність і щоб ці пакети американської підтримки прибули якнайшвидше. А сьогоднішній результат у домовленостях про «Атакамси» для України – всі крапки розставлені. Дякую, пане президенте, дякую, Конгрес, дякую, Америку. Ну що ж, подяки абсолютно тут доречні, скажімо так, але пам'ятаємо, що процес ще не завершено, і ми дуже сьогодні сподіваємося, що пройде гладко і спокійно обговорення і голосування у Сенаті Сполучених Штатів стосовно оборонної підтримки України, тому що це процедурне важливе питання. Ну, там у Сенаті демократична більшість, ми віримо, що до таких дебатів, як у Палаті представників, до такого затягування часу не дійде, справді оперативно сенатори розглянуть це питання, але не варто сподіватися, що це може прямо сьогодні статися, це може кілька днів тривати, до кінця тижня точно цю процедуру завершать, але ми віримо, що якнайшвидше абсолютно сенатори проголосують. Окрім того, Київ вчора відвідала делегація Конгресу США, і конгресмени приїхали запевнити Україну у своїй непохитній підтримці. Зустрілися вони теж із главою держави, з президентом Зеленським, знаємо, двопартійна така делегація Конгресу Сполучених Штатів після успішного голосування вже в самій Палаті представників відвідала Київ і Україну. Поспілкувалися також конгресмени з представниками українського політичного керівництва і про конфіскацію заморожених активів російських злочинців, терористів і кремлівського режиму, про підтримку України на шляху до НАТО, безпекові гарантії, формулу миру. Ну і важливо дійсно, що конгресмени свою справу зробили в першу чергу, якраз проголосувавши за оборонну підтримку України, підтримавши Україну якраз у сенсі озброєння, боєприпасів. Це от найважливіше. Бачимо, що зустріч була такою дружньою і сподіваємося, що дійсно конструктивною, що і далі Конгрес прийматиме ті рішення, які на користь Україні, які Україні допомагатимуть, власне кажучи, у подальшому розвитку і протидії російській агресії. В Держдепі Сполучених Штатів, це відомство, яке відповідає за зовнішню політику, у Вашингтоні запевняють, що нова допомога для України буде дуже і дуже скоро. Про це заявив помічник Ентоні Блінкена, держсекретаря США, якраз помічник з питань Європи і Євразії Джеймс О'Брайен. Він стверджує, що дуже скоро, це прямо very soon, пряма цитата того, що він озвучив. Дуже скоро Україна отримає новий оборонний пакет допомоги. І як тільки Сенат закінчить свою роботу і Джо Байден підпише відповідний закон, нібито ця допомога вже на складах, вже готова, вже сформована навіть для передачі Україні. Чекали тільки, коли чорнило з'явиться на відповідному документі, а саме підпис президента Джо Байдена. Я думаю, що тільки цей підпис буде висихати, як уже процес запуску передачі Україні озброєння